Нове госпітальне відділення для лікування ветеранів АТО, ООС та локальних війн сьогодні відкрили в Запорізькій обласній клінічній лікарні. Військовослужбовець Андрій під час служби в АТО, ООС двічі потрапляв до лікарні. Каже, госпітальне відділення необхідно, а ветерани потребують в реабілітації. Відділення зробили класно, ремонт класний. Ну, подивимось, що буде далі. Ремонт – це все добре. Які будуть лікарі, які будуть медсестри, ну, який буде персонал, яке буде забезпечення ліками, яке буде відношення, ну, це подивимося. Госпітального відділення не було в обласній лікарні останніх півтора року. Його закрили у березні 2020 року через реорганізацію, каже голова Запорізької обласної асоціації об'єднань ветеранів АТО ООС Михайло Пирог. Таке рішення обурило ветеранів, адже відділення існувало 37 років. У 2013 році ветерани його облаштували власними зусиллями. Тож протягом цього часу боролися за відновлення відділення. Ми пройшли шлях від того, коли нам казали, що тут не може бути по закону госпітального відділення, воно в нас було на третьому поверсі, і ми наполягали на необхідності госпітального відділення, як і в обласній лікарні для в масштабах області, так і необхідність таких відділень по всіх лікарнях, по всіх ОТГ. Тому що, на превеликий жаль, у нас величезна кількість ветеранів. Нове госпітальне відділення знаходиться на 6-му поверсі та розраховане на 22 пацієнта. З обласного бюджету на ремонт та обладнання було виділено 5,5 мільйонів гривень. З них 4 одномісні палати обладнані кондиціонерами та повними санвузлами. 6 тримісних палат обладнані туалетом та умивальником, без душових кабінок. Директор обласної лікарні Ігор Шишка обіцяє доробити санвузли за кошти державного бюджету. Я вважаю некоректним робити навантаження на обласний бюджет стосовно того, про що ви зараз сказали, тому що в нас іде, ми являємося пілотною областю, де йде реконструкція обласних лікарень по програмі президента. Я вам говорив, що коли це буде відбуватися, це буде імплементовано, буде зроблено. Ми бачимо в кожній палаті там матраси ці дуже великі, ортопедичні, на яких буде дуже зручно лежати. Ми бачимо, в кожній палаті є купе шкафи, в яких також зручно розміщати там одяг тощо, холодильники, мікроволновки, телевізор, тобто проведений інтернет. Окрім ветеранів, отримати медичну допомогу у госпітальному відділенні зможуть пересічні громадяни, зазначає Ігор Шишка. Для цього потрібно звернутися до свого сімейного лікаря за направленням або до лікарів поліклініки обласної лікарні. Перевага надаватиметься пацієнтам із складними супутніми захворюваннями. Олена Лисенко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.